У фонді лікарні 300 ліжок. Більшість з них не замінювалися з 70-х років. 48 нових ліжок розмістили в реанімаційному, хірургічному та гінекологічному відділеннях. Кроваті в дуже доброму стані. Вони мають всі функціональні можливості, які передбачаються медичними ліжками. Це зміна положення пацієнта в ліжку, це комфортні зберігання комфортних умов для хворих, які знаходяться в тривалому коматозному стані. Ці ліжка не тільки додають комфорту хворому, але вони допомагають персоналу виконувати свої прямі функціональні обов'язки, процедури, які мають виконуватись безпосередньо у ліжку з хворим. Чоловік, який, ну скажімо, ослаблен в связи з патологією, або перенесена операція, значить, він може сам собі вибирати положення, яке согласував з врачом, якщо немає ніяких противопоказань для змінення положення, він може сам собі регулювати. Чим були плохі кроваті, які не є функціональними? Чоловік, який лежить в постелі, здоровий, без патології, через неділю він перетворюється в больного чоловіка. Тому що само знаходження в постелі длительне вже приводить організм до того, що він починає істощатися. Первое, да, что есть, это подъем головного конца. Человек, не вставая с постели, может принять положение сидя для того, чтобы почитать, для того, чтобы принять пищу. Ну и элементарно даже для обеспечения средств гигиены своей, побриться, умыться и так далее. Усі ліжка вже використовуються. 45-річний Анатолій Куза знаходиться в лікарні другий день. Вперше на стаціонарному лікуванні і на новому ліжку. Ну, здесь я совсем недавно оказался по причине. Тут я нещодавно опинився через захворювання шлунка. Якраз коли я потрапив до лікарні, надійшли ці ліжка. Я дуже радий, тому що ліжко дійсно дуже функціональне, дуже хороше, в порівнянні з тими, які тут були раніше. Ліжка дуже гідні своєї уваги. Ліжка з Нідерландів надійшли без матраців. Їхнє законодавство передбачає утилізацію матраців, які не використовуються. Одне з миколаївських підприємств пошило їх на благодійних засадах. Примеры, да, хочу показать матрас, который сейчас нам в виде гуманитарной помощи оказала компания «Вилам». Она дала нам те матрасы, которые сейчас можно быстро сделать для того, чтобы обеспечить хотя бы минимальный комфорт больных на этой кровати, потому что, опять-таки, те матрасы, которые использовались на старых кроватях, вы видите их толщину, и говорит, что на жестких кроватях с такими матрасами было бы, наверное, невозможно находиться. Ініціював отримання гуманітарної допомоги миколаївськими лікарнями за підтримки благодійного фонду «З добром до людей» Михайло Трофанюк. Шукав спонсорів, літав до Нідерландів для оформлення необхідної документації. Це кровати із клініки в голландському місті Вейерт. Це ліжка з клініки в нідерландському місті Вейерт, які були в ході ротації техніки в Нідерландах віддані Україні. Це не списані ліжка, як деякі мережеві дотепники давали їм статус. Ці ліжка були у вжитку з відсотком зносу, але вони повністю робочі. В чому, в принципі, зараз переконалися лікарні, куди вони поїхали. Припідняти, погодувати, поставити – все це на кнопках. Це полегшує працю персоналу та робить її більш осмисленою. Це не унікальність, це маленький крок до рівня мінімального, яким повинен користуватися як пацієнт, так і медперсонал. Взимку 2019 року планується чергова гуманітарна допомога з Нідерландів у вигляді 150 медичних ліжок. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.